Ви дивитеся передачу «Рідна мова». Сьогодні я пропоную послухати вам другу частину нашої розмови із сестрами Тельнюк, які разом із симфонічним оркестром Хмельницької обласної філармонії представляли у нашому місті свою концертну програму «Наш Шевченко». Ви знаєте, під час концерту я зрозуміла, наскільки насправді я от скучила за поезією і скучила саме за такою музикою. Без усіляких там підсилювачів смаку, барників і ароматизаторів. От такою простою і самодостатньою, як хліб і вода. Те, що роблять сестри Тельнюк, спочатку, можливо, і дещо незвичне для нашого вуха, от вже добряче зіпсутого тим всюдисущим бум-ца-ца. Крім того, ми якось не звикли, що вірш, де часом немає от звичної для нас рими, який ти не завжди можеш от так легко осягнути одним махом, ми не звикли, що такий вірш можна класти на музику і співати. Але ви знаєте, от що цікаво, що незвично от протягом перших кількох хвилин, а потім тебе це настільки втягує і поглинає, що тобі вже хочеться от слухати цю заспівану поезію ще і ще. Поглядом теплим, тяжким запали мені губи, мовчи, як називався той фільм Пазоліні. По хребту опливають, як віск по свічі, росні мурашки жаского і ніжного трему. А по стрінілому скру за змії огниста змія, поздвірники, як посолісно зламані голи. Хтось від'їжджає, це роля щоразу моя, хтось на пероні стоїть у серпні під світці любові. Мені цікаво, коли ви вперше прочитали вірш? І от потім, коли ви вже якийсь час працюєте над ним, ви можете сказати, що от те перше враження, те перше його прочитання і розуміння буде потім відрізнятися від того, що, ну, що матимемо на виході? Я думаю, що коли особливо ти довго працюєш над твором, оце друге, третє дно, їх видно. Навіть ти читаєш так по одному, потім як пісню співаєш, трактуєш, вже з'являються інші кадри, вже з'являються інші підтексти, інші лінії. Ти бачиш деколи оцю от багатошаровість одного і того самого вірша, ти впізнаєш в ньому щось таке. Пісня – це такий мінімалістичний в своєму хронометражі дійсно твір, який може зафіксувати надзвичайні речі. Я також вважаю, що роль пісні, її не можна применшувати. Воно зараз так склалося в нашому суспільстві, що пісня, вона вже дійсно як ужитковий матеріал і як серветка, якою можна витерти руки і викинути її. А насправді воно так не є і насправді, ну або можна сказати, що є ужиткові речі, і є речі такі серйозні, тому що навіть в 16-му, 17-му столітті, 18-му далі була серйозна цензура, якщо проникали якісь речі з вулиці в музику хорову або пісенну, музику, яку співалася в храмах, на концертах, то такі твори навіть заборонялися, підпадали під заборону. Тобто вульгарність, банальність, отака от примітивізм такий так, тобто він не допускався тоді. Є музика для кабака, є музика для сцени, є музика для театру. Тобто ніхто не заперечує, що ця музика є, але вона не може, музика з кабака, з такого, звучати, наприклад, в радіоефірі. Ну, нормально, от в нормальній країні, в принципі, і в нормальному суспільстві це неможливо. Таке не може бути. Тобто є для цього певні місця, де ходять і співають. Якщо в Ірландії на початку 20 століття в усіх кабаках були, вони дуже співуча нація, то були по їхніх пабах, були конкурси між собою, такі змагання між відвідувачами цих кабаків, пабів, змагання, вони співали у преніарії.
люди добрі. Люди пили пиво гальбами і пили, співали при цьому оперні арії професійно. Вони в професійному рівні, вони один з одним змагалися, хто краще, хто у кого кращий тенор, хто краще виконує партію лаури, розумієте? Це в ірландському кабаку в Дубліні і початку ХХ століття. Це, тобто, якась повага до цього була, звичайно, до і в західному такому світі, можна сказати. А як вам здається, оце добре, коли ми поезію сприймаємо, ну от вже настільки різно? От про що це можна, про що це може свідчити? Ви знаєте, скажу вам, що перед цим інтерв'ю я провела у нас на телебаченні такий невеличкий експеримент, таке невеличке опитування. Я давала своїм колегам послухати вірш Оксани Забужко «Автопортрет без ревнощів». І потім я у них запитувала, хто ця жінка? Ну, ви знаєте, було версій 5. Ну, так на перший погляд, мені здається, що це дружина. Але останні дві стрічки – це мрія. Це мрія чоловіка, щоб мати таку жінку. Можливо, це жінка говорить про жінку. Вона кохала якогось чоловіка. Вони розсталися. Але вона бажає йому щастя. І вона хоче, щоб поруч з ним була теж дуже гарна жінка, якщо не вона. Тут є риси матері, тут є риси дружини, тут є риси коханки, тут є риси жінки, взагалі якоїсь, ну, такої жінки, як образу жінки. Якби не знала автора, я би думала, що чоловік написав таке. Для мене це ідеал жінки. Одній людині неможливо стільки всього поєднати ідеального. Якщо подивитися на саму назву і ще згадати, хто така Оксана Забужко, то, мабуть, це все-таки сильна, гарна, вільна жінка, яка, можливо, мріє про те, щоб дарувати справді чоловіку цю суто таку жіночу, ніжну, теплу, затишну атмосферу, але яка розуміє, що вона мусить йти вперед, вона мусить бути на рівні з чоловіком. І найцікавіше, що вона не може по-іншому, бо це її такий характер. І, можливо, це біда сучасної жінки в тому, що вона занадто сильна. Це складний вірш, це треба бути в пережитті цьому. Це потрясаючий вірш. Я його теж на концертах пояснюю, розповідаю, як я собі уявляю цю жінку і хто вона. А от мій чоловік Назар, то він їхав в таксі, і таксист слухав, якийсь попався таксист, я не знаю. І він, дослухавши до кінця цю пісню, він дуже уважно, він затих і дуже уважно слухав. От саме текст йому цей «Благословляю жінку» дослухав, і він все правильно зрозумів. Він каже, а так ось в чому суть. Він дослухав всю пісню до кінця, і на останніх рядках тобі цієї жінки тобі не знати ніколи. Мені цікава взагалі чоловіча реакція на ці речі Оксани Забужко, так як вони, наприклад, як вони розшифровують Оксану Забужко чоловіки. Так, тому що ми навіть коли співаємо в концертах, особливо коли такі якісь концерти інтимні, ну невеличкі, і публіки не так багато, і в тісному колі. І ти бачиш очі цих чоловіків, я завжди бачу, що їм стає не по собі. Просто не по собі від цих слів, від цієї пісні. В них щось таке згадують, по-перше, згадують одразу всі. Очевидно, в цей момент у кожного пробігає в його голові його життя. Чи була у нього в житті жінка така, яка могла би стати його і ніколи так і не стала? Благословляю жінку, що на світанку відслонить. Її вимита шкіра мерехтітиме холодом, як розтяте бранішнє яблуко. Жінку, яка вишила сну на шпинках, пройде на кухню, поставить каву. І очі, і руки будуть при цьому сміятись, сміятись.
А як ви думаєте, от сам автор, він би порадів з того, що от його поезія викликає такий широкий спектр тлумачень? Ну, напевно, що все-таки у нього була якась одна версія. Та не думаю, що в автора одне. Автори це прекрасно, коли є різні трактування. Обманюють. Чого не треба боятися, і це потрібно. І це якраз говорить про те, наскільки кожна людина в своєму мисленні і в своїх фантазіях багатогранна, і наскільки у кожного щось своє відбувається. Так. От навіть повертаючись до Оксани Забужко, то вона написала це ж в яких роках, в 90-х, «Хлопчику-хлопчику». Як там ти завжди гарно дуже це цитуєш. Готовність на жертву. Та в таких проступає готовність на жертву, як внутрішній відсвіт майбутніх пожеж. Вона пише про хлопчика, про профіль богуна, про бальзаківський вік. І спочатку здається, що це начебто про історію кохання. А насправді це про хлопчика. Насправді тоді вона не писала про це, як насправді про хлопчика, який вийде на Майдан. Він вийшов на Майдан, вона писала, виявляється, про того хлопчика, сама цього не розуміючи. І вона, коли відбувся Майдан, і ми виконували цю пісню, завжди я говорила, що це про кохання, там про не той контекст, а виявляється, це про того, вона каже, я сама тут, коли писала, не знала, що я його туди штовхаю. Я тебе не можу зупинити, застерегти. І от вона навіть... Я тебе бачу, але не можу застерегти. Вона каже, це ж я не застерегла оцих хлопчиків. Тобто, ну, як емоційна, як поетеса, як людина, яка це написала. Тобто, уявіть собі, що вона всі ці речі, всі ці роки трактувала навіть цю поезію, читаючи її інакше. А от коли відбулося, і цей рядок, не можу застерегти, з таких проступає готовність на жертву, як внутрішній відсвіт майбутніх пожеж. Оця пожежа настала, і вони пішли на цю пожежу. Він не просто закоханий був, не просто хлопчик, як майбутній чоловік, коханець, там, заробітчанин, а ще й як воїн. Розумієте, оце. Те, що ви робите, воно дуже цікаво. Але як вам здається, чи не презентуєте ви свої пісні вже переконаним і, так би мовити, посвяченим. Тобто, напевно, не можна сказати, що ви популяризуєте таким чином поезію. Тому що хто до неї байдужий, то, напевно, він і не потрапить на ваш концерт. Зовсім не обов'язково. У нас великий досвід того, що люди приходили, які взагалі в російськомовних містах, і для яких навіть поезія Богдана Ігоря Антонича, вони не розуміли половину слів. Після того Випадково, дуже багато випадкових людей. На Ліну Костенко, до речі, я би сказала, що Ліна Костенко, у неї фантастичні вірші, якраз для цього початкового етапу вони зрозумілі. Тому що саме після Ліни Костенко починали читати київські діти, російськомовні, взагалі просто поезію, приходити від її поезії іти далі. Вона дуже класний, початковий, перший цей щабель, на який треба стати. І на нього стати легко, просто. Вона, у неї прекрасна така поезія музична, яка заводить. І далі, звичайно, людина вже... У нас є такі випадки, що приходили російськомовні люди на наші вистави, які ходили потім до 8 разів. Тобто останній пост я бачила в інтернеті, це було коли я йду 8 раз, а ти там до когось вона звертається, я йду вже 8 раз, наприклад, на одну виставу. Так, це багато хто відкривав, наприклад, для себе цих поетів. Після того, як ми співали ці пісні, багато хто і нам говорили, багато хто, дехто, от Ігор Поліщук, наш знайомий, то він, я кажу, ти, Ігор, це не наша вже заслуга. Він вважає, що ми його просто створили як художника, тому що він сам художник. І в якому сенсі? В тому, що він почав читати цих поетів, на яких ми співали, і він почав їх відкривати для себе, почав малювати на Стуса дуже багато на поезію. Через Оксану Забужко він прочитав і Шевельова, і він прочитав такі речі, які, до яких би він ніколи б не звернувся. Почалося з вірша, з поезії з Забужко. Ну, да, це така спіраль, якій немає кінця і початку. Якщо тільки людина хоче за це зачепитися, то вона обов'язково її просто як ракетою винесе на інший зовсім рівень. І я це раджу кожному, і не треба дійсно, як Галя казала, боятися, треба тільки вперед, і все буде. Читати, слухати хорошу музику,
любити це життя і бачити в ньому прекрасні сторони, і досліджувати їх, і поглиблювати. Так, ще люди. Життя не тільки в телевізорі, от якщо заговорити про музику. Та це. Так. Ви знаєте, коли я проводила оте невеличке опитування з приводу вірша Оксани Забужко, я помітила, наскільки цікаво було людям, можливо, дещо і зануреним, якісь свої клопоти і проблеми, і не завжди пов'язаними з літературою, своєю професією, от наскільки їм цікаво було, як то кажуть, хоча б на хвилинку відірватися від землі і зануритись у той світ створених поеткою образів. Тож я бажаю усім нам все-таки знаходити час для поезії. Через те, що душа, вона також потребує поживи. Подібно до того, як от вимагає під кінець зими виснажений організм своєї норми вітамінів. Ну, у мене на цьому все. Ви дивилися передачу «Рідна мова». Прощаюсь з вами до наступного тижня. До побачення.